Привіт, друзі, це футбольні хайлайти. Цей матч закінчився з рахунком 2-1. Ми спілкуємося про різні футбольні моменти, голи і те, як матч перебувався. Така хронологія матчу я вам розповідаю. На 95-й хвилині Бастоні забив гол після кутового, переграв на другому поверсі Гілю. Потім 15-й номер Черпі забиває гол, також з кутового. І вже з пенальті 31-й номер Бісек забиває в кінцівці матчу і робить точний рахунок 2-1.